Вітаю, вісті тебе з новинами четверга і коротко про головне. На Тернопільщині оголошене штормове попередження. У зв'язку із погіршенням погодних умов у п'ятницю 15 березня буде припинено навчання в загальноосвітніх школах Тернополя. 8 автомобілів вручили сьогодні представники влади людям з обмеженими можливостями, ветеранам Великої Вітчизняної війни та прирівненим до них особам. Тернопільщина отримала шанс представити туристичні можливості краю. В обласному центрі вперше відбулася пересувна виставка «Воркшоп «Україна і туризм-2013». На Тернопільщині оголошено штормове попередження. Сьогодні ввечері та упродовж завтрашнього дня очікуються сильні опади у вигляді мокрого снігу з переходом у сніг. У зв'язку із погіршенням погодних умов у п'ятницю 15 березня буде припинено навчання у загальноосвітніх школах Тернополя. У зв'язку з прогнозованими сильними снігопадами, аномальними опадами, цей циклон, який насувається у Тернопілі, за інформацією гідрометцентру, було прийнято рішення на завтрашній день, тобто на 15 березня, призупинити навчання у всіх загальноосвітніх закладах міста. Відповідний наказ управління освіти і науки був доведений до директорів шкіл. В свою чергу садочки працюватимуть в звичному режимі, а вся наявна комунальна техніка, яка готова до сильних снігопадів, якщо завтра справдиться прогноз, буде спрямована на розчистку заїздів і підходів до садочків, до лікарень, до швидкої допомоги у першу чергу і до ліквідації інших снігових заметів, які ми очікуємо в місті Тернополі і в Тернопільщині, зокрема. Причина негоди – активний циклон з Балкан. У гідрометцентрі кажуть, він вже рухається до нас і несе складні погодні умови. Тернопіль готується зустріти негоду важкою технікою. Під час засідання виконавчого комітету міський голова Тернополя Сергій Надал розпорядився на ці дні підготувати усю техніку, яку застосовують для прибирання міста. Можливо, буде паралізований рух на дорогах. Відтак водіїв просять без нагальної потреби не користуватися власним транспортом. Сильний сніг, мокрий сніг, подекуди дуже сильний. Налипання мокрого снігу на лініях електропередач та зв'язку ожеледь. На дорогах зберігатиметься ожеледиця, снігові замети. Вітер північно-східний 17-22 метри за секунду, подекуди до 25 метрів за секунду. Температурні показники вночі будуть в межах від 3 морозу до 2 тепла, а в день будуть від 0 до 5 градусів тепла. З 16 березня циклон відійде на північ країни. Температурні показники знижуватимуться, опади припиняться. У суботу температура повітря вночі коливатиметься від 7 до 12 градусів нижче нуля, в день від 2 до 7 морозу. У неділю вночі від мінус 10 до мінус 15, в день 1-6 градусів із позначкою мінус. Поступове потепління очікується з понеділка. У гідрометцентрі кажуть, березень – найбільш мінливий місяць у році. Така погода є типовою для нашого регіону. Кінець березня буде достатньо теплим і це добре для гідрології. Під час поступового танення снігу зменшується ймовірність виникнення паводків. Рівні води зараз стабілізувалися і не відбувається вже такого підйому. Ми мали хвилю повені і в зв'язку з тим, що випадали дощі на сніговий покрив і відбувалося танення снігу, рівні води на Дністрі, на лівих притоках дещо зросли, але не досягли небезпечних відміток, тобто немає виходу води на заплаву, немає підтоплень. І на сьогоднішній день ситуація стабільна. Наслідки циклону, зокрема у вигляді снігових заметів, можуть найбільш відчути жителі північних районів Тернопільщини, зокрема Зборівського і Кременецького. Як повідомляють в управлінні з питань надзвичайних ситуацій обласної державної адміністрації, у цих районах іде сніг, мокрий сніг, вітер 6 метрів за секунду. У південних районах падає дощ, вітер теж 6 метрів за секунду. А в управлінні освіти і науки обласної державної адміністрації повідомили, що в усі школи області було розіслано повідомлення про штормове попередження. Рішення про те, чи йти дітям завтра до школи, мають приймати місцеві органи самоврядування спільно з директорами шкіл. І про погодні умови у Бережанському районі телефоном розповість моя колега Тетяна Будар. Вона зараз на зв'язку. Тетяно, яка погода у Бережанах? У Бережанах у даний час випав невеличкий сніг, вітру сильного немає. Про те, що має бути штормове попередження, люди були попереджені заздалегідь. Транслювалось по радіо кілька разів відповідне оголошення. Збиралась відповідна нарада у відділі надзвичайних ситуацій, де з адміністрації.
Були попереджені керівники підприємств, установ, організацій району, начальники служб цивільного захисту і все населення, звичайно ж. Інформації про те, що школярі не йдуть в школу, поки що немає. Вісім автомобілів вручили сьогодні представники влади людям з обмеженими можливостями, ветеранам Великої вітчизняної війни та прирівненим до них особам. Докладніше у сюжеті. Понад 1300 людей перебувають сьогодні на черзі на отримання транспортних засобів. Торік власниками автомобілів стали 28 людей з особливими потребами, інвалідів Великої вітчизняної війни та прирівняних до них осіб. Цьогоріч новенькі авто отримали уже 12 людей. Як зазначила начальник управління праці та соціального захисту населення облдержадміністрації Богдана Олексишин, транспортні засоби надходять в область відповідно до постанови Кабінету міністрів і їх пропорційно розподіляють. У нас є першочергова черга, це йдуть інваліди Великої вітчизняної війни, є позачергова, які прирівняні, а також ті, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, та загальна черга, де є люди від загального захворювання. Відповідно до 999 постанови, яка регламентує порядок видачі і в процентному співвідношенні між цими трьома видами черги. Цьогоріч в області значна підтримка приділятиметься не лише людям з обмеженими можливостями чи інвалідам Великої вітчизняної війни, а й дітям-інвалідам. Отакі події почастішили нас в області. І це завдяки не тому, в першу чергу, що є. І ми в цілий рік минулий працювали під покровою соціальних ініціатив президента. А губернатор Антон Антонович Хоптян, який доручив мені сьогодні виконати цю приємну і почесну місію, в першу чергу ставить задачу для того, щоб максимально наповнити зміст нашої роботи наближенням до людей. І от саме такі події, як вручення автомобілів, це вже стало доброю традицією. Отримані автомобілі поліпшать життя цим людям, адже тепер вони зможуть безперешкодно добратися до лікарні чи магазину. Хоч за віком і станом здоров'я транспортним засобом вони керувати не можуть, допомагатимуть їм у цьому рідні. 15 років чекав на автомобіль і дочекався, слава Богу. Дочка буде водити. Так. Ну, дасть Бог, що якщо я ще трошки здоров'я підправлю, то може я буду водити, бо я права маю теж, ну, в основному то дочка буде. Дуже дякую нашій державі, нашій владі за те, що нам зробила такий презент. На ремонт українських доріг потрібно 1,5 мільйона гривень, адже 170 тисяч кілометрів автошляхів потребують докорінної модернізації. Для цього у Міністерстві інфраструктури готують два законопроекти з реформування автодорожнього господарства. Також на засіданні уряду прийняли пакет рішень соціальних питань стосовно 2 мільйонів українців. Зокрема, Кабмін підтримав підвищення мінімальних пенсій інвалідам війни та учасникам бойових дій. Крім того, в Україну повертаються іменні залізничні квитки. Через незадовільний стан доріг Україна щорічно втрачає майже 50 мільярдів гривень, а це 4% ВВП. На думку Миколи Азарова, це неприйнятно для країни, яка всі можливі ресурси концентрує на розвитку. Потрібні дороги, які гарантовано експлуатуватимуться десятиріччями, а не від сезону до сезону. До корінної модернізації потребує 170 тисяч кілометрів автошляхів. Прем'єр пропонує ремонтувати магістралі на умовах концесії та державно-приватного партнерства. Також доручив розробити нову програму фінансування та будівництва автомобільних доріг. Для масштабної модернізації автодоріг необхідно щонайменше 500 мільярдів гривень. Це більше річного бюджету України. Тому нам необхідно створити нову модель фінансування, яка дозволить вкладати в будівництво ремонт автомагістралі принаймні по 50 мільярдів гривень щорічно протягом 10 років. Дороги псуються тому, що були побудовані в радянський час, упевнений прем'єр. А на сьогодні інтенсивність руху та навантаження на автошляхи виросли в рази. Цього року пошкоджено 43 тисячі кілометрів, а це чверть усіх доріг. За розбиті дороги перед українцями вибачився міністр інфраструктури, обіцяє, незабаром все зміниться. Його відомство готує два законопроекти з реформування автодорожнього господарства. Це допоможе залучити інвестиції. Крім того, в останні роки українські автобудівники використовують лише сучасні методи у своїй роботі. За останні роки було отремонтовано нами сучасними методами около 5 тисяч кілометрів дорог. Вже використовуються нові технології роботи, сучасні. Это и армирование асфальтово-бетонного покрытия, это покрытие вяжущих полимеров. Эти современные уже методы постройки дадут нам
время и дадут нам гарантии, то, что сегодняшние нагрузки, которые сегодня предъявляет современность, будут, конечно же, выдерживать. Також на засіданні уряду ухвалили 11 соціальних рішень, що стосуються близько 2 мільйонів українців, передусім інвалідів, ветеранів, малозабезпечених. На це виділили 2 мільярди гривень. Підтримано проект про збільшення щомісячної допомоги хворим дітям-сиротам до 3314 гривень. Зростуть мінімальні пенсії інвалідам війни та учасникам бойових дій, яким виповнилося 85 років. Також збільшено щорічну разову грошову допомогу ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань у середньому на 10%. Також Кабмін спростить процедуру отримання житлових субсидій. В уряді хвилюються і за здоровий спосіб життя українців. У Міністерстві молоді та спорту стверджують, фізичної культури в Україні практично немає. Для порівняння, в країнах Західної Європи відсоток тих, хто займається фізкультурою, становить 88%, то в Україні 10-12%. Нині школу закінчує лише 6% дітей, яких можна зарахувати до групи відносно здорових. Водночас на заняття однієї дитини в юнацько-спортивних школах витрачається лише 30 копійок на день. А спортивне оснащення в таких закладах давно потребує оновлення. Спортсмен должен тренироваться в хороших условиях, на необходимом спортивном оборудовании, должен быть обеспечен всем необходимым. И вот тут у нас тоже есть очень-очень большой пробел. Я имею в виду в данном случае детско-юношеские спортивные школы. В нашей стране их насчитывается 1672. Також в уряді вирішили повернути іменний залізничний квиток. Купити його можна буде і без паспорта. Проте сісти без документа у потяг не вдасться. Так боротимуться зі спекулянтами та поступово переходитимуть на електронні квитки. Про підсумки роботи підприємств житлово-комунальної галузі області за 2012 рік та основні завдання на 2013 йшлося на нараді, яка відбулася в Теребовлянському районі. Про це у сюжеті Анжели Шови. Житлово-комунальна галузь – одна із тих сфер, яка викликає чи не найбільше скарг та критики серед громадян. Подолати ж проблеми, які стосуються, зокрема, низької якості житлово-комунальних послуг, зношеності основних фондів галузі, можливо, лише шляхом якісного та ефективного реформування. Звісно, для цього слід вирішити ряд питань фінансового, структурного та управлінського характеру. За словами першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Головача, у контексті реформування житлово-комунальної сфери слід особливу увагу звернути на вирішення питань енергозбереження. Проблем, на жаль, надзвичайно багато. Не мені вам розказувати професіоналам, які присутні в цьому залі, що скільки нам потрібно завершити для того, щоб пройшло реформування житлово-комунального господарства. Тільки потрібно інвестицій в межах близько 500 мільйонів гривень для того, щоб завершити будівництво очисних споруд, завершити будівництво об'єктів житлово-комунального господарства. Але відрадно, що завдяки позиції Кабінету міністрів області виділяється фінансування, яке проходить через Державний фонд регіонального розвитку. І хочу вам доповісти, що в минулому році ми практично єдині в Україні, які здали, крім об'єктів будівництва, ще об'єкти житлово-комунального господарства. Про стан житлово-комунальної галузі в області та підсумки роботи за 2012 рік свідчать фінансові показники. За звітний період збитки складають 4 мільйона гривень, що менше у порівнянні з 2011 роком. Такого фінансового стану досягнули за рахунок отримання у 2012 році субвенції з держбюджету понад 83 мільйона гривень. Протягом звітного періоду відбулися позитивні зміни і щодо погашення заборгованості із виплати заробітної плати. Опалювальний сезон в області проходить стабільно, без надзвичайних ситуацій. Однак збільшилася дебіторська заборгованість на 5,5 мільйонів гривень. Протягом 2012 року в нас покращився фінансово-економічний стан підприємств в частині зменшення збитків. Значить, якщо в минулому році значні збитки відслідковувалися, то в цьому році отримано доходів на суму 475,6 мільйона гривень, що на 28 мільйонів гривень, а це 6,2% більше у порівнянні з минулим роком. Позитивним є те, що за звітний період зменшилися збитки на 82,6%,
і складають 4 мільйони гривень. Такого фінансового стану досягнуто за рахунок отримання у 2012 році субвенції з державного бюджету в сумі 83,3 мільйона гривень відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку та умов надання в 2012 році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам. Найбільші збитки поряд з цим отримали – це КП «Тернопільводоканал», Кременецьке, КП «Міськводгосп», КП «Козова комунсервіс», а також Підволочиське управління житлово-комунального господарства. Ефективна робота житлово-комунального господарства – це запорука добробуту місцевих громад. Тому учасники наради поділилися своїм досвідом, обговорили недоліки, системні проблеми галузі, висловили своє бачення реформування ЖКГ. Реформування житлово-комунальної нашої сфери в усіх структурах, напевно, треба не боятися і починати з приватизації оцих структурних підрозділів водоканалу, житлово-комунальне підприємство, підприємство, яке вивозить тверді побутові відходи. Ми взагалі ще декілька років тому назад вже пішли на це, ну не в прямому розумінні приватизації. Ми віддаємо приватникам в оренду ці структури. І повірте, що міські ради процентів на 70 звільняються від цієї обузи і від цих проблем. Покращуються показники, покращується якість і відповідальність за доручну ділянку роботи. З нагоди Дня житлово-комунальної галузі кращих працівників привітали та відзначили грамотами Кабінету міністрів України обласної державної адміністрації. 34 багатофункціональних ліжка та апарат ультразвукової діагностики отримала з Збаразька центральна районна лікарня. Це гуманітарна допомога від благодійного фонду з Німеччини. Наскільки потрібне таке обладнання медичним закладам району, про це у сюжеті. Багатофункціональні ліжка, зазначає начальник відділу охорони здоров'я Збаразької райдержадміністрації Василь Гноєвий, поліпшують умови перебування пацієнтів на лікуванні, а медикам зручніше доглядати за хворими. Таких ліжок привезли 22 для дорослих і 12 для дітей. У нас є вже відділення, які комплектовані такими самими ліжками, тому що це не перша гуманітарна допомога, але все ж таки вони потребують оновлення і ліжка, і комплектація, і щоб сказати, що їх вже достатньо, то їх ще не є достатньо. Василь Гноєвий зауважує, функціональних ліжок у лікарні вже є чимало, та потрібно ще. Апарат ультразвукової діагностики також він зараз дуже ефективно використовується, тому що в процесі діагностики ультразвукове обстеження воно займає дуже велике значення, має дуже велику роль грає в процесі знаходження захворювання, в процесі діагностики, тактики лікування. І тому у нас зараз якраз один ультразвуковий апарат поламався, він знаходиться в ремонті. І зараз на даний час наша центральна районна лікарня дуже потребує апарат ультразвукової діагностики. Не простоюватиме й апарат ультразвукової діагностики. За допомогою нього щодня обстежують багато людей. В подальшому плануємо також з цією гуманітарною організацією співпрацю. І вони, значить, нам пообіцяли два цифрових флюорографи і також 2-3 швидких медичних допомоги. Я думаю, що така співпраця, вона тільки приносить користь. Тож, якщо з Німеччини привезуть машини швидкої медичної допомоги, наголошує Іван Демчишин, ці автомобілі розпреділять у лікарні різних населених пунктів, щоб була можливість довести пацієнта із будь-якого куточка району до лікарні за 20 хвилин. Тернопільщина отримала шанс представити туристичні можливості краю. В обласному центрі вперше відбулася пересувна виставка «Воркшоп Україна і туризм 2013». Від класичних туристичних виставок ця подія відрізняється економією часу і високою насиченістю ділових зустрічей, можливістю паралельного відвідування майстер-класів і репрезентацій. Мы заинтересованы привозить к вам крупных туроператоров, которые рассказывают о своем продукте накануне нового сезона. И заинтересованы, чтобы их, прежде всего, выслушали ваши непосредственно тернопольские турфирмы. Хочется поблагодарить, прежде всего, администрацию тернопольскую за содействие, за то, что это в самом деле были, как бы настоящий был тандем вот, в работе. Найбільше зацікавлення учасників воркшопу до гостей з Естонії. Точніше, до їх репрезентації подорожей у просторі, історії і часі. Центр льодовикового періоду викликає інтерес у світі.
смотрим на то, какие следы оставил ледниковое время в нашей природе, как изменился климат, как появились новые растения, новые виды в нашей природе. И посмотрим тогда будущее, это самое главное, что дальше будет. Зависит ли нас, от нас изменение климата или нет. Нам цікаво заявити про себе в цьому регіоні. І ви знаєте, ми не тішимо себе великими надіями, але тоненька ниточка, яка потім, можливо, переросте в більш плідну співпрацю, то вона обов'язково буде. Я бачила конкретні, я чула конкретні питання, я бачила зацікавлення в очах людей. І я думаю, що все починається з малого. І треба не боятися йти вперед. Туристичним фірмам Тернопільщини є, що популяризувати. Маємо чудову природу, достатньо замків і легенд. Але розвиток інфраструктури потребує багато зусиль. З одного сторони, ми кажемо, що Тернопільщина – парадоксальний край, але з другої сторони, ми кажемо, є і недоліки. Є недоліки саме в розвитку інфраструктури. І ми би хотіли, щоб дійсно у нас дороги саме до під'їзду туристичних об'єктів були в хорошому стані. Тому що, коли їде турист, він другий раз до нас не приїде. І ми сьогодні, це перше завдання нашого управління з питань туризму, ми розробили вже перелік доріг, де подали звернення, таке було до Валентина Антоновича Гуп'яна, де він підтримав все-таки і підтримує розвиток туризму в області, де визначено пріоритетну галузь в області, галузь туризму. От, розроблено певні проекти щодо під'їзних шляхів. Відповідно, я думаю, було дане доручення Валентином Антоновичем Гуп'яна все-таки посприяти в певному напрямку. Учасників воркшопу запросили на 5-ту західноукраїнську туристичну виставку, яка розпочнеться у Тернополі 19 травня. Гості погодилися приїхати. Міліціонери області пам'ятають про тих, хто пропрацював усе своє життя у правоохоронних структурах. Відеоматеріал сектора зв'язків з громадськістю УМВС в Тернопільській області. Нещодавно відсвяткував 90-річний ювілей ветеран Великої вітчизняної війни Олексій Радіонович Романенко. Із днем народження іменинника привітав колектив обласної міліції. Заступник начальника управління кадрового забезпечення управління МВС України Тернопільській області Олег Мокрій подякував сивочолому ювіляру за роки сумлінної праці, побажав міцного здоров'я, родинного тепла, сил та наснаги і щоб надалі бути мудрим і добрим вихователем молодого покоління. 90 – багато чи мало? Для молоді – це ціла вічність. Для тих, кому пощастило прожити такий поважний вік – лише мить, за яку неймовірно багато побачено та відчуто. От і за плечима ветерана безліч спогадів, колосальний життєвий досвід та мудрість справжня, а не завчена. Народився Олексій Радіонович у далекому 1923 році у Воронежській області в українській родині. Війна застала його 18-річним юнаком. На фронт йти було рано, та не байдикував, не сидів без діла, влаштувався працювати у пекарню. Недовго хлопець місив хліб. Вже через рік довелося взяти до рук зброю. З 1942 по 1945 роки відчув на собі усі жахи війни. На фронті був тричі ранений. Звістка про перемогу застала Олексія Романенка у Латвії. А невдовзі йому випала честь бути учасником параду перемоги. Після демобілізації з армії у 1947 році вступив на службу до 82-ї окремої воєнізованої пожежної команди Ленінграда. У 1952 році непередбачувана доля привела його на Україну, а саме у Київське пожежно-технічне училище. Ще через рік Олексій Романенко з родиною переїхав до Львова. Уже вийшовши на заслужений відпочинок, оселився у Тернополі. За більш ніж два десятиліття наше місто стало для родини Романенків рідним. За багаторічну бездоганну службу ветеран отримав чимало державних відзнак, серед яких ордени за мужність та вітчизняної війни першого ступеня, медалі за відвагу, за бойові заслуги, за військову доблесть, за перемогу над Німеччиною у Великій вітчизняній війні. Усього понад 20 нагород. Папа Римський Франциск, якого обрали вчора, став першим неєвропейцем на Святому Престолі майже за 1300 років. Як розповів глава Української греко-католицької церкви патріарх Святослав Шевчук, новообраний понтифік був вихованцем українського священника, уже покійного отця Степана Чміля. Окрім цього, у минулому кардинал Берголіо завжди опікувався Українською греко-католицькою церквою в Аргентині, додав Святослав Шевчук. У багатьох церквах, в тому числі і в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці, що в Тернополі, молилися за щасливий вибір папи, а відтепер тут відправлятимуть подячні богослужіння.
Про це розповів синкл Тернопільсько-Зборівської архієпархії, а також настоятель архікатедрального собору отець Андрій Романків. І ми втішаємося саме цим вибором, бо знаємо, що Святіший Отець Папа Франциск знає дуже добре і зблизька про нашу церкву, про Українську греко-католицьку церкву, про наші традиції, знає добре навіть літургію Української церкви. В часі, коли він ще був хлопцем, за свідченням нашого патріарха Святослава, знаємо, що коли він навчався у школі, яку провадили отці Салезіани, таке монаше згромадження, яке опікується молоддю. І, властиво, в тій школі отців Салезіан у той час саме був один з вихователів, вчителів, українець. Перший салезіянин-українець отець Степан Чміль, який на той час душпастирював в Аргентині. І, відповідно, також працював, окрім того, що для української громади, працював також і в цій салезіанській школі. І, властиво, зі слів самого святішого отця, з яким неодноразово зустрічався патріарх Святослав, він собі дуже добре пригадував, як в часи свого навчання у школі він, властиво, брав участь у службах Божих, які служив отець Степан Чміль в українському обряді. І навіть прислуговував йому в часі цих богослужінь. Так що, починаючи з своєї зустрічі з блаженної пам'яті отцем Степаном Чмілем, святіший отець вже знає про нашу церкву, знає про нашу традицію, неодноразово зустрічався також з патріархом Святославом. Так що ми віримо, що час його понтифікату буде особливим на обильні Божі ласки, зокрема також і для нашої Української греко-католицької церкви. І на цьому я з вами прощаюся. Будьте здорові!